Німецька народна казка пані метелиця. Жила на світі одна вдова і мала вона дві доньки. Одна з них, пасербиця, була вродлива й роботяща, а друга рідна, погана й ледача. Та вдова набагато більше любила рідну доньку, хоча та була гидка й ледащиця. Пасербиця мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа при дорозі край криниці і пряла доти, доки їй нитка не прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилась над криницею, щоб вимити починок, і він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина й побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала уміла вкинути починок, то зараз жалізь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці, ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів квітували навколо неї. Вона пішла тією лукою й на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала увесь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її. Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука посипались на землю. Вона трусила доти, доки жодного яблука не лишилось на дереві. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчина хотіла тікати. Але стара гукнула їй А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене. А якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, як якнайстаранніше, та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі й сніг, бо ж я, пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, тій відлягло від серця. Вона залишилася у бабусі й негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала її подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене й пряжене. Пробула дівчина певний час у старої, та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатись не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку, і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ і все золото приставало до неї. Аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти у всьому старанна була, сказала стара і віддала їй також починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилась вгорі, на землі, біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір, півень злетів на цямрину і заспівав. Кукуріку, кукуріку, наша дівчина іде, на ній золота без ліку. Увійшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен. А потім кинула починок у колодязь і сама стрибнула туди. Вона опинилася, як і сестра, на чудовій луці, і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить Ой витягни мене, витягни, бо згорю! Я вже давно спікся!» Ледерка відповіла, тільки мені й охоти бруднитися біля тебе. І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси мої яблука, давно вже достигли, відповіла, от не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу нанялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухала пані метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть вставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані метелиці не постелила, як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала Ледащиці, що її служба скінчилася. Та дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно Ледащиця ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла Ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав Кокуріку, кукоріку, ку -ку, наша Ледащиця йде, що брудна буде до віку». І справді смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі.